прогноз погоди на понеділок, 25 вересня. Схід сонця 6 година 42 хвилини, захід 18 година 45 хвилин. Місяць у стрільці, 6-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 1,1 в Миколаєві був зафіксований у 1974 році, а найвищий – плюс 28,2 у 1979 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 вересня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 768 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві нічна температура плюс 13 градусів, а в день плюс 24 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 17 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 26 градусів.